подарунки, які можна взяти з собою, повісити на ялинку і навіть подарувати своїм родичам. Це імбирні пряники. І зараз ми розкажемо вам і покажемо, як їх приготувати і навіть розписати. Тому що у нашій студії прянична майстриня Альона Єлісєєва. Альона таку красу вже принесла. Ці пряники вже пахнуть, вже є у студії і дуже гарно виглядають. Такі вони різдвяні, новорічні, дуже смачні і корисні. Да. Пряники готуються. Ви розкажете потім той рецепт. Обов'язково. Ой, ну рецепт, може бути, конкретно і не стоїть. Ну, в смислі, що він такий не запомниться точно. А состав обов'язково, звісно, натуральний. Так, що тут? Він натуральний? Обов'язково, тільки натуральні інгредієнти, які доступні любої хазяйки. Можна приготувати з дітками вдома. Впереді праздники. Так, це супер, коли є натуральні продукти, коли ви знаєте, що ви туди поклали в той пряник, ви можете з задоволенням його з'їсти, знати, що він буде корисний для вас, так, і подарувати так, своїм родичам обов'язково. Да. Зараз ми покажемо, як можна їх навіть запакувати. Альона підготувалася, ну я не знаю, тут така краса, цілий подарунковий набір навіть. Бачите, 2021 рік, і тут є і сніжиночки на цих пряниках, і рукавички з пряниками, і тут ще написано «З новим роком». Ну, тобто, можна таку фантазію сюди вкласти, в ті пряники. У вас ця справа, це справа, мабуть, усього вашого життя, так? Ви як кондитерка працюєте? Ні, звісно, не всі життя. Я прийшла к этому вот случайно, наверное, как многие приходят к творчеству в декреті. Меня вдохновили дети мої. І от просили пряників. Мама просили, просили в домашніх сладостей, дуже люблять все. І от у мене так вийшло, що я прийшла до цього. Мені дуже подобається руками. Вже тепер така майстерність. Тепер без них не можу. Ви досягли довершеності в цій справі. Тобто ви вже знаєте, як цей пряник зробити рівно, щоб не видно було нічого зайвого, щоб цей пряник був готовий для подальшої обробки. І він потім виглядає таким вишуканим. Тобто ніколи не скажеш, що це домашня робота. Нібито десь зроблено, не знаю, в таких умовах машинної роботи, коли все це рівно зроблено, але в тому то і плюс, мабуть, практика того, що робить майстер, це ручна робота. Це завжди підвищує вартість виробу і привертає до себе більшу увагу. Що ви використовуєте для того, щоб ваш пряник був особливим? Использую. Наверное, вкладываю свою душу, творчество проявляю, щоб він був не такий, як у всіх, так, щоб він виділявся і був індивідуальним. Кожен заказчик хоче щось своє, необычне. Вот, поэтому... а своє? Що хочуть своє? От зараз, цей рік взагалі він такий особливий. Люди вже багато чого дізналися. Побували в різних країнах і до нас ці пряники прийшли не одразу. Ми про імбирні пряники дізналися трошки згодом, пізніше. У нас не було такого. А як ви думаєте, чому такий пряник, от він плаский? Це ж не наш пряник. Потому что удобный для росписи. Да, он пришла такая форма его оформления с Европы расписывать. Раньше он был с начинками или был объемный. Сейчас вот для росписи используются более плоские варианты. Кто-то их делает более еще тоньше. Я люблю, чтобы было что укусить. Вот. И чтобы удобно было расписать, чтобы он был ровный, красивый. Что выкористовывают зараз майстри для роспису пряники? Что есть? Есть глазурью, пользуются глазурью белковой, есть на натуральном белке, можно добавлять смеси сухие. Мне нравится на натуральном белке, я так вот люблю, мне вот нравится комфортно работать, очень податливо. Можно использовать красители натуральные, например, сублимированные ягоды, малина, клубника. Вот я взяла даже ничего показать. Собі. Это оце вот зараз всього є. Порошки, да, матча, чай матча есть, голубой, зеленый, уголь красят разными красителями. Вы навіть фарбники використовуєте натуральні. Бывает, 100% органика. Да, ну,
красители, конечно, дают свой шарм, они разнообразные, яркие, натуральные не дадут такого цвета, но зато будет продукт самый натуральный, как только можно. Можно, конечно, діткам їсти багато, і якщо вони, да, полюбляють пряники, то вони можуть... Вообще можна не в ограниченном количестве. І 10 штук їх з'їсти, то нехай їдять. Конечно, если нет аллергии на мед, так как в составе главным компонентом есть мед, сахара чуть-чуть, в основном мед и специи, пряности. Вже пахнуть просто неймовірно. Мені здається, що тут є трошки кориці ще. Да, там спеції кардамон, кориця, імбірь обов'язково, його більше всього. Алкалізований какао додаю, мені подобається вкус. От чисто шоколадний, це є такий теж від пряника, але сюди я чуть-чуть предпочитаю теж додати. Перець чорний, перець красний. Навіть. Да, мускатный орех, ну и так далее. Ничего себе, и все это в одном пряном, в одном, да, именно, да, благодаря именно такому составу они долго хранятся, до полугода, и являются, вот эти все составляющие являются натуральным консервантом. Которые продлеваются. И они не такие ж тверди. Их они не твердеют, да, не твердеют. Вот, например, мой состав, могут они лежать без упаковки и 10 дней, и не будет с ними, не будут они твердеть. Угу. Но желательно, конечно, их запаковать в герметичный пакет, тогда уж точно полгода так, они их хранятся. Такие пряники классные. Мы видим, что тут навіть є ось така присипка, ви бачите, що вона червоного, такого рожевого, дуже, да, яскравого кольору. Малина. Малинка. Уявляєте, оце справжній натуральний ароматизатор, і він барвником є, і ароматом, і все, да, два в одному. Да. Можна відкрити, можна, так? Да, можна, да, мені хочеться понюхати, чи пахне малинка. Обов'язково. Неймовірний запах малиною, да, відчуваємо ми, що так пахне просто супер. Ось що треба додавати до наших солодощів. Це, да, треба просто кожній господині, мабуть, пам'ятати про те, що штучні барвники і штучні підсолоджувачі, вони вже залишилися десь позаду, а ми використовуємо лише натуральне. Да. Йдемо к тому, щоб, да, тільки натуральне використовувати. Так, ось ми це трошки залишаємо, а ви не просто так прийшли до нашої студії і ще й пропонуєте майстер-клас. Да, так, предлагаю попробувати. Це зовсім не складно, так як можна зробити це без всяких навиків і обучення. Все вийде. Давайте пробувати з задоволенням. Беремо, що у нас тут все, так, вже готове. У нас тут, да, пряник і глазурь. Головне – уметь пользоваться ножнички. Там у меня были еще ножнички. Ножиці, да, треба, щоб... А от там десь біля вас, он, бачите, тут є, мабуть, усе, що треба. Так, правильно? Чи то не зовсім те, що треба? Були з собою, і зараз їх. Ага, ну давайте подивимось, що тут у нас. Що тут у нас є? Ну, якщо щось треба, то ми, ну, попросимо, ножички, щоб, можна, да, щоб нам принесли, нам, да, ножиці, так? Бо без ножиць ми ж нічого не зробимо. Ні, да, ні, так, а поки що ми покажемо зараз, як, да, це, да, все, давайте, виглядає. Угу. Такий імбирний, да, пряник, він, подивіться, рукавичкою зроблений. Дуже пахне, ну так пахне. От я зараз і понюхала його, і бачу, скільки там, да, всього в цьому прянику. Цветовая гамма такая, потому что там специи. Если, конечно, не ложить специи, он будет довольно светлый. Угу. Благодаря специям он приобретает такой цвет. Він стає трошки темніший. Да, а жовті специи ж є тут, так? Да, есть там и чуть-чуть куркуми, всего есть по чуть-чуть. И куркума. Я так теж побачила, що, мабуть, трошки є куркуми. Давайте зараз, ну, пахне він, я навіть не знаю, і пряником трохи, і щось іще тут є дуже таке смачне. Можна сказати, що ось цей пряник, він такий прям особливий, Ну, правильно, різдвяні пряники, вони повинні бути такими. Ви, вже тепер з ножицями ми відрізаємо ці, да, шматочки. Це кондитерські мішки. Так, а давайте я теж, давайте, зроблю так, о, повідрізаємо, да, вот так, чуть-чуть, чтобы... трошечки, так? Да, маленький кончик. Маленький, вот так вот, маленький. Чтобы... Ага, а я маленький, трошки більше. Ну нічого, в мене буде ширше. Да, буде просто більше отверстие, да. Так, а тут можна зробити малесенький. Владеть корнетиком і чувствовать, як буде глазурь.
податливо выходить так. На пряник. Ага, теперь что мы делаем? Да, берем вот пряник. Берем пряник, да. Вот он имеет лицевую сторону и изнанку. Рукавичка такая гарна. Да, вот можно на любой стороне, но я предпочитаю на более ровной. Вот этой вот, чтобы не было покатого края, чтобы глазурь не стекала. Ну, я рекомендую на более ровной стороне. Мы берем глазурь, которой будем делать контур изначально, в руку вот таким вот образом. Зажимаем четырьмя пальцами. Да, вот. Вот так? Да, вот так. И надавливая, мы будем делать контур у рукавички полностью по контуру. Пройдемось по контуру, так? Да, да, пройтись по контуру. Вот так вот выше держать надо корнет. А якщо я буду отак робити, можна? Ну, такі можна, да, можна. Да, можна. Я, знаєте, завжди щось хочеться, якоїсь творчості вот процесі, додати. Це так цікаво. В процесі роботи завжди рука і все желання підказує щось зробити своє, необычне. І потім можна залити. Да, от ви контур зробите, можна... И залить нам нужно будет. Я хочу показать технику мокрая, мокрая по мокрому. Для этого нам вот нужны вот разные цвета глазури. Изначально надо залить всю рукавичку белым, кроме опушки. Я предлагаю опушку потом оставить, мы ее тоже задекорируем необычно. Ой, вот, как сделать. Гарно. И вот сейчас саму рукавичку надо залить белым цветом. Так, вот, без опушки. Я теперь зроблю, вы теперь сделаете, вот так. Да, отделите. Ага. Да, и теперь заливать надо. Вот смотрите, давить надо на корнетик. І заливати вот так от рукавичку заливати надо. Ага, ясно. Ну я то зроблю з трошки меншим, так? Можна ж так зробити, якщо так буде? Щоб повністю була залита рукавичка глазур'ю. Не жаліть її, давіть на корнетик, і вона заливається, щоб вона була вся залита глазур'ю. Тоді нам буде удобно зробити рисунок, який я предлагаю. Ну, нічого, якщо в мене буде свій варіант. Техніка в'язання. Можна, звісно, можна. Я чомусь взялась зразу якось зробити, мені дуже хочеться, щоб це було ще якось, там, не знаю, по-особливому. Необычно, бачите, от правильно. Є творчий підхід і хочеться його зробити. Це отлично. У мене він теж є і зачастую я применяю його, тому що от мені так от подобається, я от художник, мені так захотілося, тому що це творчество. Все-таки есть какие-то технические составляющие, конечно, этой работы. Слушайте, как это дивовижно расписывать пряники? Ну, класс. Да, это медитация. Вот теперь вот я предлагаю сделать вот такие вот полосочки. Это будет техника такая вязания. Ага. На, можно взять и синий, так? Да, можно взять можно, да, можно взять, да, красный, голубой. И шагом 1 сантиметр, например, друг от друга провести сначала голубые горизонтальные полоски. Потом возьмем красный и сделаем между ними красный аналогично. Пока это все не застыло, пока они еще свежая глазурь. Мы сейчас сделаем определенные движения, и получится у нас такая вязаная рукавичка красивая. Так, але ж в'язка може бути, ну, такою, як ми зробимо, так? Конечно, вона може бути мелкая, крупная, це вже як захотіть. Як кому захочеться, так? Да, да. А якщо в мене ось буде так, зубочисткою можна підправляти да, трошки? Так, можна, да, да. Раз зубочисткою, або шилом, або чим уже, чим-то остреньким. Це ж скільки роботи, я дивлюсь на ті пряники, які там лежать, і думаю, скільки ж ви працювали, щоб зробити таку красу. Да, пряники требуют усилий, требуют времени, но зато результат стоит того, да, стоит эти эмоции, не слово, особенно це... детские эмоции, когда они удивлены, они в восторге от героев, которые появляются у них на тортике. Так, а у меня тут широкий вышел. Такі, ну, ниточки трошки повилазли з моєї рукавички. Нічого, отлично. Так, червоним кольором хотілося б, звісно, що додати якоїсь краси, але ну, так воно вийшло. Ну, нічого, я бачу так, як то кажуть, да, то, да, що да, ти зробиш. Буде красиво в будь-якому випадку. І вкусно. Але мені точно. Здається, що так, що тут помилитися просто неможливо. Ви можете розписати цю рукавичку, як вам захочеться. І да, все буде класно. Результат завжди буде да, одинаково хороший. Угу. У меня тут есть красный сахар, его можно окрасить в любой цвет, да. И вот красиво будет сделать опушку, например, таким сахаром. Но надо дождаться, конечно, в идеале, чтобы сама рукавичка
подсохла, чтобы на нее не попал. Ну, с другой стороны, это мех лопушки, если даже пару ворсинок, скажем так, да, вы, если попадет, вы не вылезли, даже ничего. Возможно, да, возможно, это даже будет более естественно смотреться. Угу. А, Альона, скажіть, будь ласка, це застигає ось той білок одразу чи ні? Надо время, а смотри, яка консистенція. Якщо вона більш плотна, то застиває швидше, більш жидка – подольше. Ну, в ідеалі 8 часов треба, щоб він повністю висох. Угу. Да, я застиває. Дивлюсь, що тут з одного боку, там, де тоненькі смужечки були, воно вже трошки починає, да, починає схватуватися, схоплюватись. Так. І можна по ньому навіть залишати ось так, як зараз. Я от червоний, червоні крапочки залишаю. І воно... не держиться, не розтікається. Так, і не розтікається. Ну, і залежить від консистенції глазурі. От більш плотна глазурь, звісно, вона держит форму, більш жидка. Вона... Смотри, який ефект ми хочемо отримати. От для вот этой техніки должна консистенція бути жидка. Причому одинакова у всіх цвітів, щоб вони при роботі давали одинаковий ефект. Іначе більш плотна глазурь не буде... в жидкой растворяться, она будет препятствовать вот этой миграции цветов. Угу. Дуже таке заняття, я вам скажу, і релакс, і якийсь такий різдвяний настрій з'являється, так хочеться щось таке зробити чудове. Да, щось самою зробити. Можна в цій варежці зробити дирочку, повісити на ёлку. Тільки так. Запах обалденний. Їсти, ну як її можна з'їсти зразу? Хоча, якщо багато зробити таких рукавичок, то можна якусь, якісь із них вже їсти. Так, звісно, можна. Отличний результат. Так, і що там можна ще посипати, ви казали? Так, можна посипати. Можна щось ще посипати зверху. Так, цвітним сахаром. Ага, ой, дивіться, тут же ще можна посипати такими гарненькими кристаликами. От тут оця опушка буде посипана маленькими сніжними такими кристаликами. Да, просто, Альона, ну це неймовірне почуття, яке може отримати кожна людина, яка взагалі розуміє, що таке творчість, що таке імбирний пряник, і яка отак ставиться до цієї справи, як ви. Просто добре, що з'являються люди, ось які от випадково знайшли свою справу, але мені здається, що та творчість, вона наскільки розкриває кожного, що потім хочеться і хочеться більше і більше створювати. Тут є дуже багато нюансів, я вам скажу. Не так просто зробити цей пряник, щоб він тримав форму таку гарну, яка є. Щоб він не підгорів з одного боку, а з іншого, щоб не був сирим. Щоб та глазурь трималася, щоб вона була такої консистенції, як потрібно. Тобто тут ще стільки нюансів, про які ми не говорили в цій програмі. Нам просто хотілося створити той святковий різдвяний настрій, і сьогодні дуже хочеться усіх нас привітати, побажати нам здоров'я міцного, щоб все було в достатку, вдоволь, щоб ми розуміли, що наші діти нас підтримують, так? І хочеться кожному з нас от подарувати щось тепле, тепле до свят. Я вдячна вам за цей майстер-клас, за ці пряники неймовірні, і ще хочеться запрошувати до нашої студії вас, звичайно, щоб показати ще, можливо, інші техніки, в яких ви працюєте, да, бо да, їх много. Творчість, вона ж така різноманітна. Да. Тому, ну, ось так, насолоджуємося, святкуємо, і, звичайно, хочеться побажати всім вам тепла, добра, розуміння, що ми такі одні, і що ми хочемо любити один одного, радіти цьому житті. Ну і, звичайно ж, хочеться, щоб всі ми об'єдналися і сіли за святковим родинним столом в затишку, і щоб свята пройшли лише з плюсом, з позитивом. Дуже дякую вам. Ми зустрінемось вже завтра. Тож о 13:30 вмикайте телевізори і дивіться канал «Відкритий». До побачення. До свидания.